Багато населених пунктів Прикарпаття потребують створення та відновлення систем водопостачання і водовідведення. Під час семінару «Комплексне вирішення проблем водопостачання, каналізування населених пунктів та об'єднань громад» учасники проаналізували ситуацію, що склалась на Івано-Франківщині. Очисні споруди, як правило, навіть якщо модернізувались, то були збудовані ще в минулому сторіччі, вони всі потребують певної роботи. Я вже не кажу про очисні споруди каналізаційні, які ви самі знаєте, що в кожному населеному пункті є нагальна потреба, особливо в маленьких населених пунктах, де є як такої каналізації немає. У селі Татарів Яремчанської міськради якість води не задовільняє мешканців. Для налагодження системи водопостачання і відведення не уникнути труднощів через гірський рельєф населеного пункту. За словами сільського голови, наразі шукають фірму-виконавця робіт. Ми знайшли вихід з цього рішення, ми плануємо робити кілька локальних очисних споруд. Зараз вже є якісь напрацювання і зараз ми проробляємо питання розробки проектно-кошторисної документації по будівництву перших очисних локальних споруд на 500 людей. Виникає багато там питань по вартості робіт. Це доволі не дешеве задоволення робити такі речі. По-друге, немає досвіду в цій ділянці. Технічна сторона відновлення та ремонту очисних систем включає в себе ряд дій для забезпечення населених пунктів якісною водою. З оцінки стану існуючих мереж водопостачання, каналізування, і далі вже розробляється проект або реконструкції, або нового будівництва очисних споруд водопостачання, каналізування мереж. Ми пропонуємо обладнання, блочне, сучасне обладнання, яке допомагає вирішити ці питання в комплексі. У Верховині вже будують очисні споруди. На черзі Долина та село Черніїв. Лідія Середюк, Дмитро Самарський, ТРК «Карпати».